Доброго ранку. Ми знову раді вас вітати у студії програми «Саба». Мене звати Єлизавета Цереграцька. І наразі ми будемо обговорювати тему, яка не вщухає. І знову є інформаційний привід у Каталонії, у Іспанії. Досі мітинги. Зокрема, в неділю, вчора, на вулиці Барселони вийшли десятки тисяч демонстрантів на захист єдності Іспанії. Хоча, за словами організаторів мітингу, там було понад мільйона осіб. Для того, аби обговорити цю ситуацію, ми запросили до нашої студії експерта Українського інституту майбутнього Надію Коваль. Пані Надію, доброго ранку. Дуже вам дякую. Ну, власне, хочеться почути, насправді, тобто наразі Іспанія поділена на дві сторони, на тих, хто за і тих, хто проти. І ваші прогнози, як вам здається, чим це може закінчитися от найближчим часом? Який розвиток подій нас чекає? Ну, власне, зараз на нас чекає, можна сказати, вирішальний тиждень, тому що обидві сторони, можна сказати, зробили свої остаточні ставки. Так, каталонський уряд проголосив незалежність, відповідно, загальноіспанський уряд проголосив, що бере контроль над провінцією в свої руки і тимчасово, ну, побачимо, наскільки тимчасово позбавляє її автономії. І, власне, цей тиждень – це має бути тиждень імплементації цього рішення. Як саме це буде відбуватися? Чи прийдуть урядовці каталонські на роботу, допустимо, сьогодні, от прямо зараз зранку, чи пустять їх на цю роботу? Як буде все поводити каталонська поліція, очільника якої також звільнили? І подібні речі. Основне питання, зокрема, це чи погодяться партії, які просували незалежність, взяти участь в виборах, які іспанський уряд хоче призначити на 21 грудня. Чи вони захочуть їх бойкотувати, так? Тому прогноз тут такий дуже непевний, і він якраз буде визначатися тими рішеннями, які будуть прийняті на цьому тижні. Цікаво, зокрема, якої підтримки зараз, взагалі, яка підтримка у партії, навіть ті, які за незалежність? Тому що вже з'явилася інформація, згідно певних опитувань, от газета «Ель Мундо», наприклад, опитувала 1000 осіб, і 43% з них, лише 43% підтримують партії, які за незалежність. Тобто, чи можна тут говорити про тенденцію, що насправді вже каталонці не так сильно підтримують цю ідею, чи ні? Ну, це приблизно стандартна підтримка цих партій, 43-48%. Це їм, звичайно, дозволило в 2015 році сформувати уряд. Але я би оці дні, коли, власне, приймаються рішення, обережно ставилася до всіх соціологічних опитувань, тому що дуже багато емоційних факторів, дуже багато політичних факторів. Буде видно якраз протягом наступного місяця, як насправді зреагують люди. Тобто, от ми мали спонтанні мітинги на підтримку незалежності, ми мали мітинги, оці вчорашні, про які ви згадали, проти незалежності, але як насправді поведуть себе люди? Чи будуть вони, наприклад, захищати цих лідерів незалежності? Чи вони змиряться з, власне, тим, що керувати тепер в провінції буде центральний уряд? Це ключове питання, яке покаже, наприклад, наскільки оцей весь незалежницький рух – це є рух якоїсь обмеженої частини, політикуму, як це представляє загальноіспанський уряд, чи наскільки в нього широка підтримка? От, зокрема, ви згадали про керівництво уряду наразі в регіоні центрального. Цікаво, як саме, яким чином буде це здійснюватися, тому що раніше Іспанія ніколи не вдавалася до 115 статті своєї Конституції, і, відповідно, механізм є не напрацьований. Тобто цікаво, яким чином змусять каталонців, власне, бути під керівництвом людей, які їм не до вподоби, якщо так говорити просто. Ну, це є складне питання, тому що в Каталонія має таку автономію, відповідно до якої в регіоні представленість саме чиновників загальноіспанського рівня порівняно дуже невисока. Називається цифра до 9%. Більшість функціонерів, які працюють в регіоні, вони підпорядковуються напряму каталонському уряду. Тобто, наразі пану Пучдемону, який не визнає того, що його змістили, і, відповідно, питання, наскільки вони будуть лояльні йому, а наскільки вони будуть лояльні віце-прем'єр-міністру Сораї Санчес де Сантамарія, яка в регіоні надзвичайно непопулярна, яка є сторонницею найбільш жорстких рішень щодо Каталонії. Тобто, як це буде відбуватися, складно сказати. Однак, те, що, наприклад, уряд проголосив ці вибори, може натякати на те, що такого безпосереднього переймання влади може і не статися. Може бути якийсь такий короткий інтеррегнум на 2 місяці, сподіваючись на те, що 21 грудня виберуть зовсім інші сили.
На вашу думку, наскільки ефективно таке рішення влади, зокрема про те, що наразі є керівником, очільником уряду, це Сорая Sáenz де Сантамарія у Каталонії? Ну, я ж кажу, це дуже таке сумнівне рішення для того, щоб забезпечити лояльність, скажімо, каталонців, допустимо, не тільки тих каталонців. От ми говоримо, наприклад, про близько, зараз ви казали, 43% людей, які підтримують незалежність. Крім того, є дуже великий відсоток людей, які підтримують автономію. І скасування автономії їм також зовсім не до смаку. Пані Сорая, кажу, доволі суперечлива фігура в регіоні. Але ось цей хід з виборами, він вважається доволі таким вдалим, тому що, можливо, він дозволить не застосовувати якісь силові заходи. Тому що без виборів перейняти владу в регіоні потрібно буде, використовуючи насилля, відповідно, жодна з сторін не хоче до цього вдаватися. І після абсолютно такого провального, можна сказати, дій Іспанської цивільної гвардії на референдумі 1 жовтня, коли ми бачили ці картинки насилля, певним чином їм це зійшло з рук, але переймання влади в цілому регіоні, який до цього не дуже гарно налаштований, воно би показало значно більш такі криваві картини. Так? Тому це доволі розумний політичний хід з точки зору загальнонаціонального уряду, щоб певним чином уникнути насильства. Чи міг насправді іспанський уряд чинити якось інакше? Ну, тобто до якихось інших дій датися? Залежно на якому відтинку. Тобто проблема центрального уряду в тому, що він фактично вже більше 10 років не схильний до жодних компромісів в каталонському питанні. Тобто до великої міри саме позиція центрального уряду, який спочатку виступав проти розширення каталонської автономії, а потім ініціював відміну ключових, скажімо так, положень оновленого статуту у 2010 році. І далі, от навіть в ході цієї кризи, центральний уряд не хотів вступати в діалог з індепендентистами, хоча вони на це дуже сподівалися. Вони спочатку підписали декларацію про незалежність, потім кажуть, давайте ми її все-таки не будемо впроваджувати, давайте ми якось домовимося. І, власне, дійшло до того моменту, що от незалежність проголошена, стаття про позбавлення Каталонії автономії, хоча ми досі не знаємо, як це буде впроваджуватися, але вона вже це рішення, скажімо так, також прийняте, це історичне рішення, тобто такого раніше не було, тобто це таке безпрецедентні речі. І ми виходить в такій ситуації, коли, наприклад, лідерам цього незалежницького руху їм фактично немає чого втрачати, тому що цілком можливо, що сьогодні іспанська прокуратура висуне їм офіційні звинувачення в заколоті, в зраді, там, в подібних речах, які можуть їм загрожувати кількома десятками років в тюрмі. Чи будуть вони схильні в таких умовах сказати, окей, ми проводимо вибори? Дуже сумнівно. Також є цікавим той момент, що, наприклад, глава Міністерства закордонних справ Іспанії Альфонсо Дастіс, він оголосив про те, що нібито як уже розглядають можливість надання ще більш ширшої автономії для Каталонії. Ну, цікаво почути вашу думку. Насправді Каталонія і так має досить широку автономію. Що мається на увазі ще більш ширшу? Ну, по-перше, це таке дуже сумнівне твердження, тому що, власне, як я казала, до цього моменту будь-які позиви до того, щоб цю автономію розширити, конкретно урядом Народної партії, жорстко блокувалися і навіть за допомогою Конституційного суду були відмінені. І наразі є певні переговори Народної партії з соціалістами про те, що, можливо, через 6 місяців після виборів ми запустимо якусь конституційну реформу, але деталей поки що немає, і я не знаю, наскільки цим ідеям можна довіряти. Але якщо йдеться про те, куди розширювати автономію, то є кілька абсолютно чітких речей. По-перше, речі такого ідентичнісного типу, тобто каталонці хочуть, щоб їх визнали нацією. Наразі Каталонія визнається виключно регіоном, нація є тільки єдина іспанська. Каталонці хочуть переважання каталонської мови, більше прав над іспанською мовою в регіонах. І з матеріальних речей вони хочуть, щоб податки, які збираються в Каталонії, витрачалися також в Каталонії, тому що вони більше збирають і віддають в інші регіони, ніж отримують назад.
Зокрема, на яку підтримку взагалі, на чию підтримку каталонці можуть розраховувати? Чи є у них союзник? Тому що, наприклад, Європейський Союз, голова Європарламенту Антоніо Таяні заявив про те, що Євросоюз не буде посередником у цьому конфлікті, він не буде намагатися якось його врегулювати. Вважає, що це докорінно внутрішній конфлікт в Іспанії, вони самі мають дати йому раду. Тобто, чи можуть каталонці, не знаю, до когось звернутися, залучитися чиєюсь підтримкою? Ну, можливо, в певний момент вони розраховували на більше розуміння з боку Європейського Союзу. Тепер такого розуміння, очевидно, немає. Тобто будь-які позитивні сигнали з Європейського Союзу, вони дуже обмежені. Тобто ми бачимо якісь заяви від боку Шотландської національної партії про розуміння того бажань каталонців. А словенський уряд випустив таке доволі миролюбне, скажімо так, звернення, так, наприклад, бельгійці і подібні речі, але загалом всі великі країни абсолютно чітко, і так як ви кажете, підтримують територіальну єдність Іспанії, перепрошую, і жодним чином не показують, що не будуть підтримувати цю незалежну державу, тому наразі з зовнішньою підтримкою сутужно. І, можливо, найближчі роки цього не станеться, тому на найближчі місяці, може навіть, поки вирішується це питання, каталонці будуть розраховувати на власні сили. Тобто це внутрішня динаміка, і ми знову повертаємось до того, з чого ми почали. Важливіше за все є те, як, власне, населення Каталонії відреагує на ці всі речі. Яка течія переможе? Чи пронезалежницька, чи та, яка хотіла би все-таки зберегти статус-кво і не втратити те, що вони мають зараз? От ви кажете, що, в принципі, каталонці могли десь думати про те, що Євросоюз їх може підтримати. Чим це зумовлено? Які в них на те є причини? Те, що в них більша частина експорту йде на Євросоюз, чи чому? Ну, власне, в процесі розвитку Євросоюзу було кілька етапів, і десь в 90-х роках, навіть до початку 2000-х, була така переконаність, що Європейський Союз – це є утворення, внаслідок якого внутрішні кордони в Європі будуть розмиватися. Буде більше загальноєвропейської єдності, буде менше значення в таких національних великих держав. І в той момент виникла така теорія, що ці історичні регіони, які не мають державності, що вони будуть мати більше значення, власне, в політичному житті Європейського Союзу. Такий була течія європейського регіоналізму. Тобто і дуже багато і шотландці, і каталонці, і інші такі бездержавні невеликі регіональні нації, вони сподівалися на те, що буде в них, власне, більше прав в такому новому Європейському Союзі. І фактично це не справдилося. Десь з середини 2000-х років європейські інституції взяли курс на те, що, власне, національна держава є єдиним таким блоком, який будує, власне, Європейський Союз, і абсолютно чітко в договорах закріплено, що повага до суверенітету територіальної цілісності – це є, якби, абсолютний пріоритет. І, власне, тому зараз проблема є певна в Каталонії, вона хотіла би залишатися членом Європейського Союзу, однак дуже складно це придумати, як це зробити на практиці. А чому тоді Євросоюз так, в принципі, кардинально змінив свій вектор, якщо спочатку він все ж таки був за те, аби регіони розвивалися і відчували себе більш вагомими і, грубо кажучи, незалежними, то з 2000-х, ви кажете, дещо змінилося? Зараз подивіться на проблеми самого Євросоюзу, на ці відцентрові тенденції, тобто не будемо навіть згадувати про Брексит, дуже великий євроскептицизм, який полягає якраз на тому, що Європейська комісія, наприклад, забирає на себе надто багато повноважень, а національні держави нічого не вирішують. Навіщо нам цей Європейський Союз загалом? Я думаю, що це сталося тому, щоб якраз подолати ці відцентрові тенденції, які якраз на рівні окремих держав, і зберегти певну єдність Європейського Союзу таким чином. Як ви вважаєте, чи може офіційний Мадрид, Іспанія, уряд вдатися ще якісь важелі задіяти, аби повпливати на каталонців? Ну, залишаються важелі різні, економічні, важелі поліційні, важелі політичні, міжнародні, вони, в принципі, вже всі задіяли, тут у них проблем немає. Ну, напевно, економіка і поліціювання – це основні важелі, які їм залишаються. Давайте зупинимось дещо детальніше на економіці. Що саме мається на увазі? Це, можливо, якісь санкції, не знаю, обмеження?
Ну, вони вже почали, тобто це абсолютно відомий факт, що дуже різко спростили можливість перенесення офіційних адрес компаній в інші регіони і фактично почали провокувати те, щоб компанії перереєстровували свої основні офіси з Каталонії в інших регіонах. Великою мірою їм це вдалося. Поки що каталонський уряд не придумав ніякої альтернативи цьому питанню. Вони, звісно, розглядають, що, можливо, вони радикально знизять податки і таким чином будуть спонукати бізнес не покидати регіон, так? Є, наприклад, певні такі, скажімо так, прокаталонські бізнеси, які навпаки заявляють, що ми створимо нові робочі місця. Податковий тиск, тобто більшість податків збирається саме іспанським урядом і йде в столицю, тобто не повертаючи якусь частину, не фінансуючи якісь певні галузі економіки, також можна створювати економічний тиск. Тобто певні важелі у нього все-таки є, але наприклад, проблемно було те, що дуже хотіли в іспанський уряд перейняти контроль, наприклад, над ЗМІ Каталонії, тому що вони вважають, що ЗМІ Каталонії не збалансовані, що вони надмірно пронезалежницькі, і це викликало певні проблеми, тому що основні каталонські ЗМІ, телеканали, газети казали, що ні, ми не будемо це визнавати. Тобто, наприклад, перейняття контролю над ЗМІ є проблемним, але в податках в них є більше важелів. Пані Надія, також цікаво ще дізнатися про настрій саме каталонців, про те, що вони хочуть робити найближчим часом, тому що все ж таки і Пучдемон закликає до мирного врегулювання цього конфлікту, мирно вимагати незалежності. Але чи є можливість у цього збройного повстання, якихось сутичок? Ну, я зараз не можу сказати за настрій каталонців, тому що для цього треба знаходитися в Каталонії і, власне, дивитися, що про це думають самі люди. Власне, але з того, що видно з України, поки що не видно налаштування на якийсь такий збройний опір чи подібні речі. Тобто і сам уряд проголошеної незалежної Каталонської республіки, чи послуговуючись іншими словами, той, який відправили відставку, говорить про те, що ми будемо використовувати тільки мирні засоби, давайте мирне громадянське протистояння, тому що в збройному протистоянні, я думаю, в Каталонії шансів проти іспанського уряду особливих немає. І на сам кінець у нас лишається буквально декілька хвилин. Чого чекати від виборів 21 грудня у Каталонії? Я думаю, спочатку треба дочекатися, чи ці вибори відбудуться і на яких умовах і з якими учасниками вони будуть проходити. Тому що дуже такі далекі горизонти планування – це насправді зарано. Тобто це є історія, яка зараз твориться перед нашими очима. Різні гравці хотіли б різних результатів. Пан Рахой хотів би, щоб індепендентисти не брали участь і юніоністська була коаліція. Інші гравці навпаки, дехто пропонує бойкотувати. Тобто це і ті рішення, які приймаються зараз, і відповідь на це питання, я думаю, протягом наступного тижня ми отримаємо. Пані Надія, ми дуже вам вдячні. Надія Коваль, Український інститут майбутнього, експерт, нам пояснила ситуацію, яка наразі у Каталонії. Ми вам дуже дякуємо. За декілька хвилин ми повернемося у студію, будемо говорити про українські стартапи, тож не перемикайтесь і обов'язково дочекайтеся.